Вітаю, колеги, рада вас всіх бачити. З кимось з вас ми знайомі і рада бачити тут колег, яких не бачила давно. Дякую колегам з Креативної Європи, що даєте нам цю можливість побачити і зустрітися, і організовувати такі нетворкінгові події. Мені здається, це дуже важливо – обмінюватися досвідом, тримати зв'язок і знати, хто де є зараз, в якому стані, і підтримувати один одного. Я сьогодні тут в ролі операційної директорки від громадської організації «Інша освіта» і розкажу вам також про один із проєктів, який підтримується в рамках спеціального конкурсу від бюро «Креативна Європа» на підтримку української культури. І ми реалізовуємо проєкт в рамках другого пріоритету, який націлений в першу чергу на культурні і мистецькі проєкти, які працюють на те, аби інтегровувати внутрішньо переміщених осіб і переселенців в нове соціокультурне середовище. Я думаю, що ця тема для вас є цікавою. Я бачу тут колег з Дніпра, я знаю, що працює багато програм в Дніпрі, які, в тому числі в театрах, які допомагають саме із цим. І, можливо, наш проєкт стане фінансовою підтримкою для продовження вашої діяльності. Власне, проєкт має назву «Culture Helps» або ж «Культура допомагає» і реалізовується в консорціумі з двох партнерів. Власне, іншої освіти в Україні. І ми маємо наших давніх німецьких партнерів, організацію ЗУЗА, які базуються в Берліні і також багато років працювали спочатку як програма в рамках організації МІТОСТ, наразі вже доросли, дорозвинулися до самостійної організації і фокусуються на підтримку культурних менеджерів і арт-резиденціях безпосередньо в Берліні. Власне, що є в рамках проєкту і чекає вас на наступні два роки? Це трирівнева система грантів, тобто ми реалізовуємо програму субгрантингу, таким чином допомагаючи організаціям, які не мають досвіду, можливо, команди достатнього рівня англійської мови, вважають себе неготовими або що, отримати фінансування в рамках так само великого проєкту «Креативна Європа», але за трошки легшими умовами. І ну, я вважаю, що це можливість потренуватися для вас, щоб потім далі мати змогу подаватися безпосередньо самостійно на програми Креативної Європи. Ми для вас такий трамплін, де можна спробувати свої сили. Також у нас реалізовуються інформаційні онлайн-зустрічі, на яких ми саме розповідаємо, які проекти можуть подаватися на грантову підтримку, який алгоритм, що для цього необхідно, які найчастіші питання і так далі. Консультації ми запланували такий об'єм робіт, як взаємодія зі скаутами і менторами. Це проблема трошки вордінгу, ми ще не знайшли цьому український відповідник, як це буде називатися, але це буде програма із 20 людей, які будуть підтримувати, ділитися досвідом, допомагати, направляти проєкти, які будуть реалізовуватися в рамках наших регрантингових програм. І протягом цих двох років якраз ось ці 20 людей, їхнє основне завдання – допомогти вам розвинутися як проєктним менеджером в першу чергу. Тобто, якби вашу культурну і мистецьку цінність ми повністю залишаємо на вас. Це ваша дитина, ніхто не йде її вчити ходити. Але допомогти вам, як розвинутися як проєктним менеджером, як на це краще залучати фінансування, де шукати це фінансування, як вести облік проєкту, як звітуватися. Ось ці 20 людей будуть якраз працювати над цим. Посібник – це частина, за яку більше відповідає саме наш німецький партнер. Це посібник, який має зібрати в собі практичні поради з того, як реалізовувати культурні мистецькі проєкти безпосередньо в країні, де триває війна. І фокус цього посібнику буде в порадах саме для нас, як для проєктних менеджерів, як для менеджерів в сфері культури і мистецтва, оскільки однією з основних цілей цього проєкту в першу чергу є підтримати митців і культурних діячів, бо ми розуміємо, що на нас зараз багато перекладено завдань, які сприяють підтримці населення постраждалого або ж переміщених осіб. І для того, аби цю допомогу надавати, варто залишатися самим в тонусі. І це є однією з основних цілей і пріоритетів цього проєкту. І також у нас заплановані офлайн-зустрічі для мережування. Це також дві нетворкінгові події. Великі
Я сподіваюся, що безпекова ситуація нам дозволить провести їх в Україні. Ми на кожну з них плануємо запросити як і представників українського сектору, так і запросити партнерів з країн Креативної Європи, аби допомогти вам налагодити контакт, знайти нові знайомства, обмінятися досвідом, дізнатися, що відбувається там, і так само поділитися досвідом, що відбувається тут всередині в Україні. Незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати, і це вже є успішним кейсом. Тому нам розказати точно є що. І, як я вже сказала, основна діяльність проєкту – це регрантингова програма, і вона поділена на три рівні. Індивідуальні гранти на підтримку психічного здоров'я. Це програма, яка націлена безпосередньо на волонтерів, активістів, культурних менеджерів і менеджерок, і націлена безпосередньо на підтримку вашого психічного здоров'я. Тобто це фінансування, яке націлено на підтримку конкретно вас для того, аби ви були здатні продовжувати свою діяльність і мали на це ментальний і фізичний ресурс. Ці конкурси, перший вже закритий, він відбувся в травні. За всі два роки їх буде 7. Наступний ми оголосимо в липні, і в цьому році він ще буде анонсований в жовтні. Мінімальна сума гранту на індивідуальну підтримку – це 200 євро, максимальна 1000 євро. Для того, аби подаватися, вам не потрібна юридична особа. Ви подаєтесь як індивідуальна особа, подаєте себе конкретно. І, власне, маю трошки порад після першого кола заявок, яких ми не очікували, 406 одиниць. Мій план був значно менший, в 5 разів менший, але так сталося. І, насправді, я рада, що цих заявок так багато. Я рада, що всі ми визнаємо і розуміємо, що підтримка, допомога потрібна і нам також. І я вважаю, що ми все-таки знайдемо можливість, як підтримати більшу кількість заявок в рамках цих програм, оскільки ми за два роки зможемо планували підтримати 200. На перший кол подалося вже 400, тому треба якось трошки розширювати рамки. І з основних порад пишіть «Живете людям» резюме. Тобто експерти, коли оцінюють, читають вашу заявку, резюме стандартне, з де ви навчалися, з якого по який рік ви працювали, яку посаду займали, воно не дуже репрезентативне в розрізі того, що цей проєкт націлений на підтримку і полегшення вашого морального стану з огляду на те, що ви проживаєте в країні, де йдуть військові дії. Тобто з вашого резюме нам треба зрозуміти, чим ваша професійна діяльність впливає і допомагає постраждалому населенню. Тобто робіть акцент саме на це. Чітка цифра бюджету. Питання, ця заявка подається через тайп-форму. Тобто ніякого Excel-формату, кошторису або чогось подібного немає. І інколи це зчитується не дуже коректно заявниками і трошки розслабляються, і в полі, яке звучить досить конкретно, яка сума вам необхідна, вказуються досить абстрактні речі, або взагалі не вказується цифра. Така заявка автоматично не проходить етап технічного відбору, ви даремно витратили свій час, час команди, яка робить технічний відбір, тому вказуйте чітку цифру або якусь цифру. Далі будемо уточнювати. Ця програма, ще раз акцентую, сфокусована на допомозі вам як культурним менеджерам, тобто якщо у вас заходи спрямовані на допомогу третім особам для когось, це наступний рівень грантів, і тут він так само буде нерелевантний, і ви не подолаєте етап технічного відбору. Пишіть чесні резюме, бо наші журі вміють гуглити і зрозуміють, що інформація, надана вами, не є правдивою, не відповідає дійсності, і просто заявка буде неконкурентною. Перевіряйте, чи входить країна до переліку учасниць Креативної Європи. Це означає те, що ви можете не знаходитися в Україні або ваші колеги на момент подачі. І це окей. Головне, щоб країна входила в цей перелік з 41 країни. Він доступний онлайн, ми теж на нього даємо всюди посилання. Звіряйтеся, якщо що, Велика Британія не входить. Потренуватись у заповненні заявки, оскільки вона через тайп-форму, часто вважають, що її заповнити досить швидко. Ну, насправді так, це займає хвилин 20, але в нас є окремо документ із питаннями заявки, де ви можете його викачати і потренуватися. І потім просто через Ctrl-C перенести відповіді. Бо багато заявок обривалися в якихось полях, і, відповідно, заявка не повна, технічний відбір знову ж таки не проходить, бо ми не маємо всієї інформації, не можемо оцінити заявку повноцінно.
Якщо до відповіді в питання виставляються обмеження в кількості знаків, побережіть нас, будь ласка. Нам то все читати. Якщо там пише, що 300 слів максимум або 500 слів максимум, дотримуйтесь цього. Також звертаю увагу на те, що заявка заповнюється однією з мов. Або українською, або англійською. Та дублювати, тобто не робіть собі зайвої роботи, і нам не розтягуйте текст для читання. Тобто ви вибираєте для себе одну, і в цьому і перевага індивідуального колу, ви можете подаватися або українською, або англійською, бо на наступних рівнях такої опції вже не буде. І, власне, наступний рівень – це гранти на проєкти для інтеграції через культурні заходи. Це якраз от ті проєкти, які націлені на третіх сторін. Тобто на вплив на когось, якщо ваші культурні заходи сприяють інтеграції внутрішньопереміщених осіб або ж переселенців, якщо ви працюєте за кордоном, для їх кращої інтеграції в нове соціокультурне середовище. Сьогодні, власне, останній день подачі заявок на перше коло цих заявок, цього рівня грантів. Наступний буде в жовтні і ще два у 2024 році. Тут мінімальна сума гранту 2000 євро, максимальна 5000 євро. Можуть подаватися некомерційні або незалежні ініціативи, що базуються в Україні або ж в країнах креативної Європи. Тобто сюди ви можете податися вже, наприклад, із партнером і реалізовувати заходи як в Україні, так і за кордоном. Некомерційні організації, якщо ваша форма власності комунальне підприємство, ви можете подаватися все ще. Якщо ваша форма власності громадська організація, ви все ще можете подаватися. Тобто, якщо ви маєте ознаку неприбутковості, ці конкурси для вас відкриті. А також ви можете, знову ж таки, ще є тут момент гнучкості, податися без юридичної особи від ініціативної групи. Група від двох осіб, і тобто, якщо ви від початку повномасштабного вторгнення почали реалізовувати в своєму місті якісь проєкти культурні, мистецькі для внутрішньопереміщених осіб, але не реєстрували це як юридичну особу, ми розуміємо, що зараз не на часі довгий процес, складно, не завжди є час, або люди в команді, які би могли би це зробити, тут ви так само можете податися без юридичної особи. Поради після першого кола заявок, хоч він все ще відкритий, але основна маса, я думаю, вже подалась, станом на обід сьогодні їх було 367. Це, знову ж таки, вказувати чітку цифру бюджету. Ми тут все ще не, на етапі подачі не просимо кошторис у форматі Excel, але якщо ваша заявка буде відібрана до фінансування, ми надішлемо вам форму і попросимо її заповнити. Вона мінімальна, без якихось складних формул або чогось такого, але все-таки вона буде, вона стане частиною нашої грантової угоди із вами. Фокусуйтеся на досвіді реалізації проєктів загалом. Тобто покажіть інституційну спроможність, що ви вже робили, що ви робите наразі. Якщо ви не працюєте з внутрішньопереміщеними особами, якщо це не є вашою цільовою аудиторією, або конкретно цей проєкт не націлений на внутрішньопереміщених осіб, на жаль, це теж не ваша історія, і ми не зможемо профінансувати вашу діяльність. Тренуйтеся у формі заявки, так само не дозаповнюйте її до кінця. І так само звертайте увагу, що тут можна заповнити заявку або українською, або англійською мовами. За весь час проєкту таких грантів ми плануємо видати близько 80, це якщо кожен з них буде дорівнювати 5000 євро. Якщо там будуть менші запити, звісно, ми зможемо профінансувати більшу кількість заявників. Тому, до речі, це також важливо вказувати реалістичні цифри, розуміючи, що ви залишаєте простір ще для ваших колег також. І третій рівень грантів, які ми запустили в цей понеділок, гранти на проекти міжнародної співпраці для інтеграції через культуру. Тут вже вкрай важливо розуміти, що це проекти більшого фінансування, і вони націлені саме на міжнародну співпрацю. Тобто ми закликаємо основною, однією з основних вимог, тут є наявність міжнародного партнера закордонного, який зареєстрований в країнах креативної Європи, для того, аби реалізовувати цей проєкт. Це не означає, що проєкт мусить відбуватися за кордоном, він так само ще може мати активності в Україні, або за кордоном, або в обох країнах одночасно. Ваш консорціум може складати від 2 до 5 партнерів, і від цього вже буде варіюватися рівень вашого фінансування. Якщо це до 2 організацій, це до 25 тисяч євро, якщо це від 2 організацій, максимальна сума, яку можна отримати, це 40 тисяч євро, мінімальний запит – 10 тисяч євро. За час всієї реалізації проєкту ми плануємо підтримати близько 30 проєктів, знову ж таки, якщо вони всі будуть йти по верхній межі 40 тисяч євро. Якщо це будуть менші запити, буде підтримана більша кількість заявників.
Власне, ми 29 числа запустили перший конкурс, і він триватиме до 1 серпня. За QR-кодом можна знайти безпосередньо оголошення про конкурс. Я думаю, що презентацію вам також будуть надсилати, зможете перейти. Так само можуть подаватися некомерційні організації, тут вже тільки з юридичною особою, тобто ФОП, ТОВ не підійде, це все ще має бути громадська організація або ж комунальне підприємство. Принаймні один із заявників в цій програмі має бути зареєстрований за кордоном, і заявки не мають мати іншого фінансування від програм Креативної Європи. Тобто, якщо ви шукаєте співфінансування, ну, по-перше, воно за умовами Креативної Європи вам не зарахується, бо не працює так. А по-друге, для нас важливо тут мати диверсифікацію в фінансуванні, і ми вас закликаємо залучати більшу кількість донорів до роботи в проєкті. До речі, попередній рівень грантів, якщо ви шукаєте співфінансування на вже якийсь запущений проєкт, і він все ще працює із ВПО, це може бути підходящою для вас історією в тому числі. Отже, що ми маємо по термінах вже запущеного конкурсу? Він триває до 1 серпня. Ми результати оголосимо не пізніше 28 серпня. Діяльність в рамках проєкту має бути завершена до 31 березня 2024 року. Тобто тут ми більш гнучкі і можемо мислити не рамками календарного року, а давати вам простір для якоїсь більш довгострокової історії. І, звісно, буде звітування до 30 квітня, тобто близько місяця на етапі звітування. Процес та критерії відбору також всі опубліковані, і на них варто звертати увагу при складанні заявки. Вони вам підкажуть якісь акцентні моменти, на що варто звертати увагу, де краще зосередитися, які свої сильні сторони підсвітити. Власне, подати заявку можна за посиланням, воно також подається через, там не Type-форма, там є трохи інша програма, але так само вона подається онлайн. І важливий аспект – проекти, що набрали не менше 60% у кожному з критерій і 80% загалом, будуть допущені до фінансування. Тобто ми розглядаємо вашу оцінку не тільки в цифровому показнику, але й у відсотковому співвідношенні, оскільки ми вже зрозуміли на перших двох колах, що та кількість заявок, яку ми планували, виявилась нерелевантною. Запит набагато більший, тому ми впроваджуємо додатковий інструмент, як відсоткове співвідношення балів. Якщо у вас виникають питання безпосередньо по цьому гранту, для нього є окрема, по цьому рівню грантів, для нього є окрема пошта, вона вказана на слайді і доступна буде вам у презентації. Важливим також аспектом є, що цей рівень грантів заявки доступні до заповнення тільки англійською. Будь-яка інша мова, навіть мова країн Креативної Європи, не допускається, тільки англійська. Це є дуже важливим аспектом, аби не завалитися ще на технічному відборі. При подачі проєктних грантів міжнародної співпраці ми вже просимо все-таки кошторис як окремий файл. Він все ще максимально спрощений, але вже потребує від вас трохи більше часу на його заповнення. Він доступний до завантаження окремо. І так само доступна чернетка заявки, питання, які ви можете поділитися з вашим закордонним партнером, наприклад, і разом працювати в документі, а потім вже переносити відповіді у форму. І так само хочу поділитися, що оскільки я кажу, що ми для вас є таким тренуванням грантрайтингу. У нас є для цього хелпдеск, у нас є пошта і телеграм-канал, де мої колеги, проєктні менеджерки, активно відповідають на всі питання, пов'язані з процесом подачі. Також допоможуть вам зорієнтуватися, чи підходить форма юридичної особи, чи підходить ідея. Можливо, ви хвилюєтесь, чи дійшла заявка, бо було нестабільне інтернет-з'єднання. Туди можна звертатися із цими питаннями. І так само цей хелпдеск працює протягом всього етапу роботи проєкту, тобто 2 роки. Наприклад, якщо ви шукаєте закордонних партнерств, ми можемо вас в цьому підтримати і десь додатково вас звести в комунікацію з кимось із країн Креативної Європи. Так само нагадую, що ви можете зареєструватися на сайті Креативної Європи як організація відкрита до партнерства і шукати ці партнерства там. Ми так само будемо підтримувати вас в ході реалізації проєкту. Безпосередньо всі кошти передаються за грантовими угодами, які міститимуть короткий робочий план і спрощений кошторис.
Після цього, звісно, ми перейдемо після реалізації проекту. Ми перейдемо з вами на етап звітування і так само будемо вас підтримувати протягом всього етапу реалізації, оскільки є певні переліки витрат в Креативній Європі, наприклад, які не підтримуються. Тобто в грантах індивідуальної підтримки ми не зможемо покрити вам витрати, пов'язані із медикаментозним лікуванням або придбанням ліків. Це заборонені витрати, і ми просто не можемо їх підтримувати. Проєктні гранти, до речі, відкриті і до твердих так званих витрат, та, якщо вам потребуються якісь ремонти або покращення приміщень, де проходять ваші активності, такі статті витрат теж є допустимими. Тобто всі такі якісь більш технічні питання, які на перший погляд не зчитуються, не є зрозумілими, або ви сумніваєтесь, можуть бути скеровані до нашого хелпдеску, і ми будемо раді вас підтримати, розказати щось додатково і допомогти. У мене все. Дякую вам за увагу. Чекаємо на ваші заявки.